Захід ставив за мету обговорити можливості та інструменти подолання корупції, зокрема державних службовців. Під час зібрання в університетському середовищі за участю студентів, викладачів і журналістів було презентовано актуальний інструмент контролю – сайт declarations.com.ua. Наймасштабнішу спробу зробити податкові декларації чиновників доступними для суспільства. Дуже багато чиновників вважають, що чесно декларувати свої статки або писати у декларації про всі свої доходи. Ось не завжди правильно, що їм не завжди дуже хочеться це робити. І тут ми відійшли від традиційної логіки махання рукою. Ну, як написали, так написали. Ми хотіли б, власне, перевірити ці декларації. Ми хочемо перевірити, чи по-справжньому і чесно вони декларують свої доходи. Під час обговорення лунали різні думки про шляхи вирішення проблеми. Розпочинати із реформ судової системи, інформувати населення про мінуси корупції, змінювати ментальність українців або ж підвищувати політичну свідомість людей. Проте і студенти, і викладачі погодились із тим, що створення сайту для контролю за доходами чиновників – це перший крок у вирішенні глобальної проблеми. Це ще один, скажімо так, ресурс для контролю за чиновником, контролю за тим механізмом, то за тим гвинтиком, який має змінитися, який має працювати на благо нашої держави.